Протягом двох днів, 30 і 31 жовтня, у Національному заповіднику «Давній Галич» проходила міжнародна наукова конференція «Галич і Галицька земля». Конференцію було приурочено 20-й річниці створення заповідника. Співробітники Національного заповідника «Давній Галич» ініціювали проведення наукової конференції під назвою «Галич і Галицька земля» і присвятили її 20-річчю створення установи. На конференцію прибули науковці з різних областей України. Заступник генерального директора Національного заповідника «Давній Галич» Семен Побуцький відкрив наукову конференцію і представив гостей. Вітали учасників конференції генеральний директор Національного заповідника «Давній Галич» Володимир Костишин, регіональний представник Міністерства культури України Людмила Гладка, заступник голови ОДА Сергій Адамович, начальник обласного управління культури Володимир Федорак, очільники району Володимир Чуйко та Петро Стримбіцький. Усі вони наголошували, що Галич і Галицька земля має особливе вагоме історичне значення не тільки для України, а й всієї Європи. У пленарному засіданні виступали відомі вчені зі своїми останніми науковими дослідженнями, після чого робота продовжилась у секціях. Працівники інформаційно-видавничого відділу заповідника підготували до друку збірник матеріалів міжнародної наукової конференції. Також конференція прийняла резолюцію про проведення поглибленого наукового розгляду існування і ролі міста Галича у сенсі української та європейської історії. Буковинський центр археологічних досліджень проводив розкопки на території Чорнівського городища давньоруського, і нам були виявлені дуже цікаві предмети озброєння, зокрема наконечники лучних стріл, а також навершя середньовічного меча. Це фактично перша знахідка, яка свідчить про використання клинкової зброї на території Буковини у першій половині 13 століття. Галич завжди асоціюється з давньою Руссю, з княжею добою, з королями Данилом, Левом. А наша експедиція, яка займається найдавнішим періодом історії людства, палеолітом, що означає стародавній кам'яний вік, відшукала в Галичі, ось тут на Галич-горі, на місці старої цегельні, відшукала сліди діяльності людини, якій 23-25 тисяч років. Це були люди такі, як ми з вами, кроманьйонці їх ще називають. Вони стояли табором на горі, і там знайдено сотні, а то і до тисячі кісткових решток мамонта.